Осколкові поранення голови та кінцівок отримала кілька днів тому під час обстрілу Нікополя 15-річна Настя Нагай. Ракета влучила в її будинок вночі, коли всі спали. Медики кажуть, фізично дівчина постраждала не так сильно, як психологічно. Тож зараз з нею працюють фахівці. Що дівчинка пам'ятає про страшну ніч у наступному сюжеті. Один з обстрілів Нікополя припав на ніч з 19 на 20 липня. Було о пів на третю. З тимчасово окупованого енергодара ворог випустив по житловому масиву 30 снарядів. Двоє людей загинули, ще 9 отримали поранення. Я слышала два, перший, і який по нам упав, потім ще падали, але я цього вже не слышала, тому що я думала тільки о тому, як вибратися. У мене стекло в голові було ось тут. И руки расцарапаны. Вообще, когда я выходила, я была вся в крови. Все были в крови, мама была вся в пыли. Там просто невозможно было дышать. Ту ніч 15-річна Настя згадує з жахом. Валили стіни, все було в пилюці та пахло газом, перебило трубу. Окрім неї, в будинку було ще четверо – батьки, молодший брат та дядько. З усієї родини Насті дісталося найбільше. Вона отримала осколкові поранення голови. Уламки були у м'яких тканинах голови. Ми обробили рану, та вона відправилась у відділення. Зараз вона отримує знеболювальні препарати та антибактеріальні. Прогноз зараз у дівчинки сприятливий. Вона дуже переживає через отримані травми. На консультацію до неї було викликано психолога. Від будинку залишились тільки стіни, розказує бабуся Насті, і частина даху. Відновити, мабуть, не вдасться, але радіють, що всі живі. Оце як ракета попала, почала із ванної, кухні і столова. А дві кімнати залишилися, зате перестінки всі попадали у хату. Я рада, що живі залишились діти, ні дом, мені нічого не треба. Головне, що залишилися внуки і син, і невістка. Через терор росіян у Нікополі станом на 21 липня отримали поранення 14 місцевих. Четверо загинули. На вік ракети не зважають. Потерпають і малі, і дорослі. Мінно-вибухові, осколкові ураження, переломи кінцівок, передпліччя, травми різного ступені важкості головного мозку. Закладами нашої області прийнято 107 діточок в різні заклади. І на сьогодні залишається в стаціонарах 13 дітей, стаціонарних дітей. Лада Денець, Олег Родіонов, Open News, телеканал відкритий.